вітання. Ефір телеканалу Вінниччина продовжує програма «Політична думка». І сьогодні ми говоритимемо про виховання молоді, про різноманітні дитячо-юнацькі організації і про їх створення та передумови. Гостя нашої студії – Лариса Павлівна Грінченко, колишній директор Палацу дітей та юнацтва. Вітаю в нашій студії. І розпочнемо, власне, з передумов створення різноманітних дитячо-юнацьких організацій. 19 травня виповнюється 95 років з дня створення піонерської організації. Сьогодні є суперечки, але все ж таки, можливо, вони є передумовою створення сучасних організацій. Будь ласка, розкажіть нам все ж таки про піонерські організації, їх створення, історію. Піонерська організація народжена була в 1922 році на другому всеросійському з'їзді комсомольців. От. І потім вона була, ця організація дітей була створена в інших країнах, в тому числі і у нас в Україні. Я хочу сказати, що заклик піонер к борьбі за діло комуністичної партії «Будь готов, всегда готов» – це заклик всесоюзної піонерської організації. А заклик української піонерської організації «Піонер» до боротьби за справу трудового народу України «Будь готовий». Піонер завжди відповідав – завжди готовий. Готовий тому, що він завжди був перший. Піонер – це означає завжди бути першим. Тож я б хотіла почати нашу розмову з того, щоб привітати всіх, хто був причетний до діяльності піонерських організацій у нас в Україні. От привітати тих людей, які зростали, мужніли, боролися за краще життя у нас в Україні. От я знаю, що це небайдужі люди, це ті, які намагалися жити красиво, виборювати, займалися корисними справами. Особливо я хочу привітати старших вожатих, які працювали з дітками, тому що це була нелегка праця – виховувати дітей, націлювати їх на щось цікаве, от, вести за собою. Це було нелегко. А тому нехай згадають кращі свої роки, от, і піонери, і діти, які зросли в цій організації, і ті, які нею керували цією організацією. Як я вже сказала, що піонерська організація була створена у 22-му році, от вона дуже багато цікавих було напрямків роботи, і завжди, кожного року, 19 травня, коли ми святкували день народження піонерської організації, був цілий ряд змістовних заходів. Ми люди молодшого покоління, ви, Світланочко, ви не пам'ятаєте того періоду, але ми виходили у Вінниці, тут, у нашому місті, виходили на парад. Ми крокували вулицею Соборною, тоді була вулиця Леніна. Ми крокували від, де міський, зараз суд знаходиться міський, від міського комітету комсомолу, там міський комітет партії, ми крокували по вулиці Леніна до Центрального парку, проводили конференції, проходили звіти піонерських дружин, піонерських дружин Вінницької області. От про ту роботу, про ті корисні справи, які проводили діти в своїх організаціях. Піонерські організації в основному вони базувалися на базі шкіл. В школах були створені піонерські організації. От, і кожна школа привозила, кожен район привозив свою делегацію. От, і ми проводили такі нагородження переможців в якихось починаннях, дітей нагороджували. Це було дуже пам'ятно, дуже тривожно, так красиво. От, ми йшли з гаслами, під музику. Ну, це було дуже красиво. І в літньому, або в літньому театрі, тоді ще працював літній театр, або в нашому зеленому театрі, зараз в Райдосі, ми проводили такі свої конференції. А потім, як завжди, на
різні масові ігри у нас були, і завершувалося святкування дня народження піонерської організації біля багаття, таке красиве, в парку ми робили вогнище, масовки, танці. От так красиво-красиво ми відзначали це свято. Якби нібито підводили підсумок тієї всієї роботи, яку проводили діти за рік. А роботи було надзвичайно багато в піонерів, тому що ми вони якось були спрямовані на такі великі трудові десанти. Ми дуже багато висаджували зелених насаджень. Потім дбайливо ставилися до природи, до старшого людей старшого покоління. Всім відомий Тимурівський рух, особливо після Великої Вітчизняної війни, скільки нам довелося тоді працювати нашим діткам. Цікаве і змістовне життя було у піонерів. А уже в 90-му році, по суті, з 1990-го, коли розпався Радянський Союз уже, з 90-го по 99-й рік на місці піонерської організації України народилася спілка піонерських організацій України. Скорочено це було СПОУ, ми називали. Це майже 9 років ця організація існувала. Вона базувалася, основа її була взята, оці всі цінності, які спокутували скаути, от ми у них запозичили. Всі людські цінності. Якщо піонерська організація була дещо за ідеологія була комуністична, тому що там така була спрямованість, послідовність, можна сказати, жовтенята, піонери, комсомольці, член КПРС, комуніст. Оце так вимальовувався шлях нашої молоді. І чітко визначалися цілі. Це бережне ставлення, бути патріотом своєї держави, робити все для того, щоб вона процвітала. Тобто такі великі, гуманні, гарні цілі були визначені в піонерській, в усіх цих стадіях розвитку дитячого руху. А СПОУ, воно відрізнялося тим, що базувалася вся діяльність на якихось індивідуальному бажанні дитини. Де б вони хотіли, там не організовано було, як всі класом вступали в піонери, допустимо, там всі класом вступали в жовтенята, а тут створювалися дитячі СПОУ, створювалися дитячі об'єднання, які за інтересами, за покликанням. Це могли бути не тільки клас шкільний, а це могли бути діти і ті, які десь товариші на вулиці, і все. Вони об'єднувалися в свою, так як зараз воно є, об'єднуються в дитячі організації за інтересами, вимальовують свої напрямки діяльності, методику свою, як вони будуть досягати успіхів. Все це відрізняє від нашої сучасної дитячої організації, відрізняє від піонерської організації. Сучасних організацій дуже багато, вони дуже різноманітні, навіть не запам'ятаєш усі назви. А тому, в зв'язку з тим, що ці дитячі організації, їх дуже зараз багато, в 99-му році вони переросли, об'єдналися в Федерацію дитячих об'єднань України. І зараз уже СПОУ не існує, а існує Федерація дитячих об'єднань України. У них своя програма. Програма у них називається зараз, якщо в нас у піонерів була клятва, піонерська клятва. Зараз програма «Я, родина, батьківщина» у Федерації дитячих організацій України. Така програма «Я, родина, батьківщина». «Я» – це все, що залежить від мене. Моя досконалість,
моє виховання, все, до чого я прагну, я маю працювати над собою. Виховується індивідуальність. Виховується індивідуальність, я. От, і це і участь дітей в різних гуртках, в об'єднаннях, в секціях. Тобто я формую свій здоровий спосіб життя, формую себе для того, щоб принести користь державі. Родина – це збереження родинних цінностей, збереження того, що є в сім'ї. А сім'я, держава починається з родини. А значить, якщо сім'я, значить і родина, держава, піклування про те, щоб примножувати традиції, звичаї, берегти все те, що нажито, от, і що є цінним для людини. І батьківщина. Я, родина, батьківщина. Сьогодні ми це же... дуже актуально, да. Батьківщина, захист батьківщини. Батьківщина. Я себе готую до захисту батьківщини. Батьківщина – це моє життя. Я тут, я з нею, я разом. Ось так. То це така програма зараз Федерації дитячих організацій України. Тобто я хочу сказати, що завжди, скільки ми себе пам'ятаємо, діти мусили об'єднуватися, змушені були об'єднуватися в організації, тому що... По одному важко, а коли колективна думка, а зараз то взагалі ми ж знаємо нашу українську організацію «Пласт», яка скаути, «Пласт». Скаути, вони сама перша організація дитяча, от, на основі її піонерська виникла організація, і «Пластуни» зараз працюють. Це і така... працюють досить активно. І працюють дуже активно. Ну, їх трошки, їх що відрізняє від піонерської організації, у них віра в Бога. От, держава. І на відміну від піонерії, там було за віком, а тут, можливо, все життя. Це правда. Тому що там є теж різні звичайні пластуни, звичайні. Чи це є вже скаутами? Звичайні скаути, потім дорослі, потім уже як вони, як наставники. От вони починали з дитинства і можуть до кінця свого життя бути членами і скаутського, і пластунського руху. От, так що це відрізняє, бо в піонерській організації там було обумовлено. З 10 там, до 18, вже до 16, там уже в комсомол поступали. От, пластуни, вони вічно пластуни. Те, що передалось від піонерії табори. Раніше це були піонерські табори, зараз це дитячі табори. Да. Але принцип залишається той же. Є вожаті, є діти, які гуртуються по загонах, власне, ті ж костри, про які ви вже згадували. Да, дійсно. Жаль, що піонерські табори, в нас так багато було в Вінниці колись піонерських таборів. Я пам'ятаю Старе місто наше, воно було переповнене цими таборами. От, власне, інфраструктурна база теж залишилася від попередніх залишилася, таборів. Залишилася, да. Ну, її зараз трошки вдосконалюють, трошки їх вже занехали, ці табори. Ми не маємо такої можливості. Перейшли більше на те, що організовують табор, відпочинок літніх дітей на базі шкіл, на базі палацу дітей та юнацтва. У нас прекрасний працює табір. От, в палаці дітей та юнацтва добре, що працює такий табір, тому що там всі умови створені для того, щоб дітки могли змістовно відпочивати. Там діти цілий день. Так, да, вони в цілий день. Там плавальний басейн для них, спортивний зал, тобто в них такі актова велика зала. Вони мають можливість відпочити, і сад такий великий зараз підростає біля палацу. На яку кількість розрахований табір? Ну, завжди було, ще коли я працювала, то було 120-130 чоловік, а зараз вже десь 150-160. Бажаючих бути
в цьому таборі «Зорепад», ми його називаємо, тому що це табір для діток, які протягом навчального року досягли певних результатів в культурно-освітніх програмах, в художній самодіяльності, в спорті. От, то ми таких діток намагаємося оздоровити на базі нашого табору. От, але батькам потрібно подавати якісь заявки, щоб потрапити? Да, обов'язково. Вони пишуть заяви на ім'я директора, начальника табору. От, там, все як в таких таборах. І всі довідочки там готуються на так, як воно має бути. Да. От, табір надзвичайно кожен день насичений, кожен день дуже багато цікавих справ очікує на дітей. От, і вони дуже активні. Ми просимо завжди батьків, щоб вони приходили в другій частині дня, завжди якийсь захід. Кожен день присвячений має свій напрямок роботи. От, і в кінці дня ми проводимо підсумки за цей день. Батьки приходять і в актовому залі, ми завжди відзначаємо кращих діток, от, нагородження, лінійки. Оці традиції, вони збереглися. І лінійка, і навіть дітки, коли шикуються, вони звітують про готовність до початку цієї лінійки. Вони мають свою форму, то, що було і в піонерській організації. От в піонерській організації у нас яка форма? Обов'язково мав бути червоний галстук і біла блуза. У скаутів, наприклад, зелений галстук, от, і зелена блуза, ну, теж є. У нас зараз федерація дитячих організацій, яка працює за програмою «Я родина Батьківщина», галстук 7 кольорів. Кожен загін має свій табір. Ні-ні-ні, веселковий галстук. Галстук з 7 кольорів. І там кожен колір за щось означає. Червоний, наприклад, то червона калина. Оранжевий – лідер. Значить, ти маєш бути лідером, маєш бути ініціатором якихось корисних справ. Тобто в галстуку в кольорах є своє якесь значення. Дякую вам за змістовну розмову. І на завершення ваші побажання для сучасних вожатих, для сучасних дітей. Я хочу побажати, щоб наші діти, щоб вони не цуралися нашої історії, щоб вони вивчали про піонерські організації, які народилися уже з початком, ну, десь після громадянської війни, ну, 22-й рік, от піонерські організації народилися. І вивчали про тих людей, про тих піонерів, які дуже багато зробили для своєї держави. І в роки Великої Вітчизняної війни, і взагалі висаджували. Дуже трудове виховання було у нас на високому рівні. Працювати, не шкодуючи сил, щоб робити нашу країну кращою. От, переносити із минулого в майбутнє все те краще, що було. Що було, а є. Нам, дітям і дорослим є чим пишатися. Тому що, і є чому повчитися. Да, і є чому повчитися. І є що переносити з минулого в майбутнє. Це тільки на користь нам, нашій державі буде. Дякую вам. Святкуйте. Святкуйте День піонерії і молодійте душею. Дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Політична думка» і гостя нашої студії Лариса Павлівна Грінченко, колишній директор Палацу дітей та юнацтва.